днями о 7:30 ранку на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння на вулиці Станіславського, що у Смілі. До місця події було направлено чергове відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України у Черкаській області. Прибувши на місце події, рятувальники ліквідували загорання альтанки. Як повідомляють у Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області, у результаті пожежі вибухнув газовий балон, що знаходився в альтанці. Вибухом пошкоджено паркан та вікна двох будинків. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Причину пожежі встановлюють.